Уже четвертий рік поспіль в Україні проводиться національна премія на звання найкращого вчителя Global Teacher Prize Ukraine, аби підкреслити важливість педагогів не лише для учнів, а й для суспільства. Цьогоріч у конкурсі взяли участь 2000 вчителів, серед яких обрали 50 півфіналістів. Вдруге заявила про себе та потрапила до когорти найкращих і вчителька хімії одного із ліцеїв Хмельницького Наталія Зима. Про своє вчителювання ніколи не думала. Проте одного разу, прийшовши у школу, залишилась тут на 20 років. За освітою я хімік-викладач, і після інституту я не працювала в школі, і навіть не думала, що мої шляхи приведуть мене до школи. Але так сталося, що в 2000 році я прийшла працювати в школу, не очікувала, що я залишусь тут надовго, але вже за 2 місяці я зрозуміла, що мені подобається в школі. Останніми роками я перший урок в 7 класі розпочинаю з того, що прошу дітей, доведіть мені, що хімію вивчати не потрібно. Говорю, доведете? Не будемо вивчати. І ви бачили, з яким запалом вони намагаються мені це довести. Тут моя роль як вчителя на цьому першому уроці – змодерувати дискусію. І в результаті до кінця уроку діти приходять до висновку, слухайте, таке потрібно вчити. Головним у викладанні вважає любов та віру у те, що робиш, повагу до учнів та прогресивні зміни. Під час уроків Наталія Зима разом із учнями використовує смартфони та проводить заняття за підготовленими планами-проектами. Як розповідає директор ліцею, таких креативних педагогів у освітньому просторі зустріти важко. Вона розуміє дітей і знаходить до різної категорії дітей індивідуальні підходи, що вона цікава. Вона працює з обдарованими дітьми, і саме діти, які планують в майбутньому вибрати собі за фахом хімію, вони приходять до нас у ліцей навчатися під Наталію Володимирівну. Уже 1 вересня стануть відомі імена топ-10 найкращих вчителів України. Переможець отримає 250 000 гривень. Наталія Зима не приховує, пишається, що досягла таких висот і розраховує на місце у фіналі. Було б класно потрапити в десятку, але я вважаю, що навіть оце 50, мені дуже приємно, що в мене є купа колег, які по всій Україні, яких я дуже поважаю як професіоналів, і вони разом зі мною в цій 50-ці, з кожної області, вчителі інформатики, початкової школи, навіть і вчителька хореографії. А поки що вона і далі продовжує розвиватися, відвідувати навчальні тренінги, аби з початком навчального року спільно з учнями досягти нових висот.